Хлопці, а вони ведуть бій злагоджено, мов єдиний організм. Поводяться зі зброєю не гірше за професійних солдатів із багаторічним стажем. Ми можемо просто ту голову знести, і шлема не залишиться. Неодноразово самі потрапляли під обстріли. При тому, що ще кілька місяців тому багато хто з них майже ніколи не тримав зброю в руках. Багато дійсно хто дивувався, чому ти ж майбутній священник, воно десь тобі ж не потрібно. Де служи. І він дійсно пішов служити, але не в храм, а в територіальну оборону. Як сам каже, змінив кадило на автомат. Серце підказало, що треба йти. Потім мені ні зброя, ні кадило не поможе. З перших днів війни Руслан – боєць бригади тероборони Закарпаття. Майбутній священик вже й сам командує відділенням ТРО. Адже в боях уже встиг здобути чималий досвід. Охтирка, Тростянець проходили на Сумщині до російського кордону. Тут, на Донбасі, Комишуваха і прилеглі ті села, які були біля Бахмута. Був вже обстріляний не один раз. Ці кадри знято біля села Велика Комишуваха. На українських захисників тут падали заборонені для використання фосфорні бомби. То було справжнє пекло, пригадує боєць із позивним «Вікінг». Та й узагалі ворог на полі бою поводиться, мов терорист. З чого тільки не стріляє по нашим захисникам. Проходили ми, попадали один раз, я приймав тоді участь Вікторівкою. Попали ми під обстріл мінометів. Перше тоді почув, як приходить міна. Відчув той страх всередині. До повномасштабного вторгнення рашистів в Україну «Вікінг» не мав жодного військового досвіду, як і більшість його побратимів. Але тепер упевнено тримає в руках будь-яку зброю. Це німецький кулемет МГ-42. Україна отримала тисячі таких як допомогу від західних союзників. Бійці кажуть, це надійна зброя. Радянські аналоги не йдуть у жодне порівняння з такою. Скорострільність 22-25 патронів в секунду. Навіть якщо ворог наступає в процесі наступу, він не зможе голову міняти стрілу. Бо я можу просто ту голову знести, і шлема не залишиться. А це вже чистокровний американець, великокаліберний Браунінг, легендарний кулемет, який нищив фашистів у роки Другої світової, а тепер б'є їхніх послідовників – рашистів. Дуже ніжно, називається «Ласточка» по-нашим. Так, Браунінг 2. Американець пробиває бронь, танки розуваємо. Щойно з'являється вільна хвилина, закарпатські тероборонці вирушають на полігон. Неподалік від лінії фронту тренуються оборонятися і наступати. Свого командира, який віднедавна очолює батальйон закарпатської тероборони, тут усі називають «Лис» за кмітливість, проявлену в боях. На війні він з 2014-го був майже всюди, де було гаряче. У мене моя задача зараз основна їх об'єднати, щоб вони не були там перша рота з того села, ті з того. Ну, вроді би так виходить зараз, дивлячись, побачимо, які задачі нас чекають. Лис має звичку щоранку об'їжджати свої позиції. Просто за кермом розповідає, неодноразово мав поранення. Каже, це досвід, який неодмінно допоможе побратимам і вижити на полі бою, і перемогти ворога. Батальйон змінився. За цей місяць бойового злагодження ми провели заняття, самі бачили стрільби. Люди знають ТТХ своєї зброї, це дуже багато про що говорить. В принципі, що я від них хотів, вони пішли до мене на зустріч. Вони зрозуміли, що це є не просто підрозділ військовий, це є сім'я. У великої сім'ї великий сімейний обід. Куховарить боєць із позивним «Різник». У його казані шкварчить закарпатський бограч за домашнім рецептом. Бограч тут у нас на Донбасі для того, щоб хлопці відчули себе хоча б чуть-чуть. Вдома. Люди отакі, о, бомба. Приносять молоко безкоштовне, кажу, пацани, ви давайте. Каже, не беруть гроші. Кажу, йдіть, якесь сіно поможіть. Каже, допомагаємо на це. Курку принесуть, їсти носять, картошку дають. Безкоштовно, гроші навіть не хочуть брати.
Були в батальйоні і втрати, та вони лише загартували бійців. Вони точно знають, за що б'ються і що захищають. Є дуже великий мотив. То, що до нас прийшли зі зброєю сєпари. Ну і їх треба валити. Кожен це розуміє, то, щоб вдома до нас не прийшла біда. Теробороненці всі як один вірять у перемогу України і щодня роблять усе, щоб якнайшвидше вигнати ворога геть із рідної землі. І розумів, що треба зупинити орду, яка пре на напрямках далеко від дому. Сніжана Сидорук, Євгеній Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.